Поэтому мы вам всего этого тоже и желаем. Мы подошли ответственно, сдавали все анализы, естественно, как... До пологів підійшли з великою відповідальністю, здавали всі аналізи. Як молоді батьки, ми хвилювалися. Ми приїхали 31-го числа, думали, що так не вийде, так не буває. Але він вирішив, що буде 1-го числа народжуватися. Зріст 53 сантиметри, вага 3 кілограми 380 грамів. Для мого зросту він, в принципі, достатньо великий. Ми дуже раді, що він народився здоровим. Хорошо проходила беременность, роди. Добре протікала вагітність, пологи швидко відбулися, гарний медичний персонал. За термінами ми чекали дівчинку раніше. Радію, що все позаду зараз і минуло. Це велика відповідальність, і ми з нетерпінням чекаємо, коли ми будемо вдома. Дуже приємно, звісно. Ми не очікували таких подарунків на Новий рік. Насправді це дуже класно. Когось це, можливо, мотивує, для когось це підтримка від міста. І запоріжці це відчувають. В інших містах таких масштабних подарунків немає. За останні 5 років всі абсолютно наші пологові будинки були оснащені найсучаснішим діагностичним обладнанням, лікувальним, операційним. Це і сучасні апарати ультразвукової діагностики експерт-класу, і реанімаційне обладнання як для жінок, так і для малюків найсучасніше – це і кювези, і реанімаційні системи. Також за рахунок бюджету міста всі наші пологові будинки забезпечуються необхідними медикаментами для ургентних станів і продовжуються ремонти, капітальні ремонти, поточні в приміщеннях пологових будинків. Якщо говорити про загальну народжуваність, то, на жаль, є тенденція к зниженню цього. Якщо ще 10-12 років в місті з'являлося біля 8 тисяч малюків за рік, то на сьогодні це 3,5-4 тисячі. За 20-й рік трохи більше, ніж 3,5 тисячі, за 19-й десь біля 3,5, за 18-й майже 4 тисячі.